З 1 вересня збільшився судовий збір. Відтак, у разі задоволення судового позову або видачі наказу, відповідач чи боржник зобов'язаний відшкодувати позивачу, крім суми боргу, ще й судовий збір. А його розмір з 1 вересня збільшився у 5 разів і становить у позивному провадженні 1218 гривень, у наказному провадженні – 609 гривень. Якщо, наприклад, людина має кількасот гривень боргу, там 200-300 гривень боргу, додатково буде на неї покладено обов'язок відшкодувати судовий збір в розмірі 609 гривень. Якщо це по наказному провадженню – 609 гривень, заборгованості – 1218 гривень по позивному провадженні. Додатково ще й потрібно буде сплатити суму інфляційних нарахувань, каже Василь Черненький. Додатково буде сплачуватися ще така сума інфляційних нарахувань, а також відповідно до Цивільного кодексу нараховується в будь-якому разі, на заборгованість нараховується додаткова плата за користування чужими коштами. Тобто додатково ще порядка 30% буде сплачуватися таких нарахувань. Тобто, якщо людина заборгує за воду 100 гривень, Тернопільводоканал подає на неї до суду, у разі задоволення судового позову, вона має, крім боргу, ще додатково заплатити близько 1500 судового збору та інфляційних нарахувань. Відтак, в Тернопільводоканалі закликають розраховуватися за надані послуги вчасно. Краще боргів не нарощувати. Якщо вони вже виникли за місяць часу, то, звичайно, одразу їх оплатити, тим більше, якщо вже отримали попередження від водоканалу, потрібно розуміти, що водоканал готується подавати до суду. Якщо ж абонент має значну суму боргу і одразу її не в змозі оплатити, ми практикуємо розтермінування заборгованості при оплаті одразу її частини. Тією частиною може бути половина, може бути третина, в кожному випадку це є індивідуально. Тобто, в такому разі боржнику варто підійти до нас в водоканал на Медову-1 і вирішити це питання. Ми, як правило, йдемо на зустріч. Наразі тернополяни боргують комунальному підприємству «Тернопільводоканал» 7,5 мільйонів гривень.